ракетних атак, які сьогодні були направлені на кілька областей України одночасно, і, зокрема, уламки однієї з збитих ракет упали у Львівській області. З цього і будемо починати. Спочатку ми побачимо відео ось цього, власне, моменту. Це зруйновані будинки, власне, ось цього сектору, там і приватні будинки, і інфраструктурний сектор. І зараз буде відео зі звуком, теж звідти. Вибите скло в одному будинку. Дякую Володимиру Володимировичу, що нас спасає, якби ми без нього тут жили. Отак, рятують дійсно у Львівській області, але конкретніше, докладніше про наслідки поговоримо з Іваном Собком, заступником голови Львівської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Хотілося б сказати доброго дня, проте день не дуже добрий, оскільки маємо черговий приліт. Ну, у нас кожен день, на жаль, такий, але в різних місцях. Ну, дійсно, сьогодні знову добралися до заходу України. Розкажіть, будь ласка, що це конкретно за місцевість, куди впали ракети, уламки ракети? Так, це однієї ракети впали уламки, чи їх кілька було? І, власне, що за будинки там, що саме пошкоджено? Те, що можу сказати на сьогодні для загального, скажімо, на загал, це те, що... Справді, ми мали повітряну тривогу, ми мали роботу ППО у Львівській області і, відповідно, уламки однієї з збитих ракет впали на цегельню в Золочівському районі. Є на сьогодні 6 осіб постраждалих. Зараз люди є на амбулаторному лікуванні. Середній і легкий стан, відповідно, важкості людей. І, скажімо, дякувати Богу, що немає загиблих. Угу. І, ну, можливо розказати, що це за люди? Тобто, чи є серед них діти неповнолітні, наприклад? Є одна дитина і п'ятеро дорослих. Чи можливо сказати обставини, за яких вони отримали поранення? Вони були вдома, і це осколки від, наприклад, скла? Це враховуючи, відповідно, те, що впала, відповідно, уламки впали, і це завдало, відповідно, трав. Там немає осередків пожежі або, можливо, якихось інших наслідків? Ні, пожежа, звичайно, що була пожежа, вона ліквідована. Ліквідована. Скільки ракет летіло, чи відомо, на Львівську область? Нам відомо про одну збиту ракету. Незбитих, відповідно, немає. Одна. Тобто одна була, і вона збита, і уламки потрапили на цегельню. Чи правильно розуміємо, це саме ті ракети, які були з акваторії Чорного моря випущені, бо там кораблі вже певний час перебувають? Це був південно-східний напрямок. Угу. І, можливо, ви можете зрозуміти, куди цілилися ж таки, куди ці ракети летіли, тому що ціль, ну, наразі невідома, але по кількох областях одразу випустили. І ми знаємо, що і на Хмельниччині, і на Тернопільщині було збито ракети, і також поблизу, ви знаєте, Київщини. Важко припускати маразм цих людей. Вони можуть цілити будь-куди і будь-по яких об'єктах. Ви ж бачите, вони стріляють по об'єктах цивільної інфраструктури, по медичних закладах, по підстанціях, по залізниці, скрізь. Для них війна – це щось по-їхньому. Вони порушують навіть допустимі і прийнятні методи ведення війни. Тому інше, ніж, скажімо, це якась така ліквідація просто українського народу, це якийсь такий своєрідний рашизм і ведення цієї війни, він не має логіки. Тому куди летіла ракета, важко пояснити. Дякувати Богу, що наші збройні сили, наші ППО спрацювали і вдалося все рівно, є збитки, так, але знову ж таки дякувати Богу, що без жертв стан людей є легкої і середньої важкості. Я думаю, що завтра, післязавтра люди вже будуть вдома,
тому що вони амбулаторно лікування проходять. Ось, а завдані збитки, відповідно, чи бізнесу, чи приватному сектору, ми все відбудуємо і все буде. Можна трошечки, буквально пару слів про те, яка буде допомога в відбудові, як ця процедура буде, у людей зараз пошкоджено будинки, куди їм звертатися, що їм обіцяєте? Дивіться, у нас, попри все, у Львівській області збитки є не такими, як по інших областях. І ми, дякувати Богу, маємо можливість і бюджетними коштами, і коштами небайдужих організацій здійснювати ліквідацію цих наслідків і здійснювати відбудову. Тому, перш за все, це бюджет. Бюджети в нас виконуються, перевиконуються. Я думаю, що кожен, хто постраждав, отримає відповідну допомогу. Їм треба звернутися до адміністрації чи до них приїхати? До місцевих органів місцевого самоврядування, місцевих рад і військової адміністрації. Зрозуміло, дякуємо вам за інформацію, за це включення. Іван Собко, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали сьогоднішню ракетну атаку. Одна з ракет, в тому числі, летіла на Львівщину і була збита. Але уламки впали на житлові будинки. І от такий представник, якраз мешканець цього району, мешканець одного з будинків, Ярослав Білять, журналіст з Золочева, який був буквально в кількох сотнях метрів від впавших уламків. Ярослав Біляч з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вас вітаю. Вітаю вас. Розкажіть самі докладніше, як це було, як саме далеко від вас впали уламки, ну, як зараз ви себе почуваєте? Почуваюся добре, звісно, дякую. Я був досить на відстані достойній, великій, тобто від епіцентру вибуху, от саме, який було чутно, десь в межах першої години була сирена, як зазвичай, і після сирени, там хвилин 20, такий був глухий свист і вибух. Чутно було вибух. Я спочатку подумав, що це все ж таки десь вибухнуло тут, бомба впала, але, як потім повідомили, це все ж таки працювало ППО, хоча я не знаю відверто. Є сумніви. Як це було? Уламки впали десь в полі, але вибуховою хвилею пошкодило скло в будинку, чи як саме? Як саме пошкоджені будинки? От позаду вас ми бачимо вже поліетилен ставили, так? Це на заміну склопакетам. Так. Тобто ракета впала на цегельний завод, який знаходиться в межах міста. Угу. Ну, можна сказати, практично в центрі міста. І навколо там, ну, десь метрів 300 всі об'єкти, які більше, які менше постраждали. От, і постраждало, як повідомляють, там кілька осіб, четверо, якщо, ну, йде мова зараз про четверо, одна з них дитина. От, ті, що будинки були ближче до, ну, от я не знаю, чи це був власне вибух, чи ракета впала і вибухнула на землі, чи все ж таки вона в повітрі, його, її збило ППО. От, але от на цегельному заводі пошкоджено дах, а у ближні будинки, то там усі вікна, ну, також дахи, двері, там, ну, такі досить значні руйнування. От, будинки, які далі, то там просто вибуховою хвилею винесло вікна. Чи ви бачили тих, хто постраждав, звідки вони? Зараз все ж таки відомо офіційно про шістьох постраждалих. Це мешканці місцеві, чи це працівники цього заводу? Я не знаю, я їх не бачив. Але я знаю, що мешканців заводу, як повідомляв мер міста, під час тривоги десь, ну, вони були в укритті. Тобто я не маю інформації, чи вони були працівниками, чи це все ж таки, можливо, там біля заводу відразу знаходиться готель, там ресторан Золота Підкова, і вона дуже постраждала, мабуть, люди, все ж таки, мешканці цього готелю, я так вважаю. Ну, це мої такі суто здогадки. Це ваше відео ми бачили, так, з тим, як скло виносить? Це не моє відео, це вірусний якийсь, ну, тобто це хтось знімав, я не знаю. Так, ну, але ви зараз займаєтеся якраз прибиранням скла вже, так, і замінили вже
те, що було вибито. Розкажіть, будь ласка, про ці відновлювані роботи, чим там зараз займаєтесь, наскільки великий обсяг роботи? Ну, це буде за мною будинок мого дядька. От він постраждав, 3-4 вікна фактично вибиті, і ми там наразі я йому допомагаю поліетиленом заклеїти, а потім будемо змінювати вікна, будемо звертатися через Дію там для того, щоб отримати можливу якусь компенсацію. Ну, я не знаю, досвіду не мав ще такого. А де була родина вашого дядька на той момент, якщо в них скло повилітало, чи ніхто не отримав навіть от легких так поранень, але скло – це найчастіше досить небезпечна річ, яка все ж таки, якщо людина в хаті всередині кімнати, то може теж пошкодити, тобто чи вони були захищені? Ну, йому, відверто кажучи, пощастило. Він був в кімнаті і від вікна там на невеликій відстані. От, але в нього легенький поріз там руки, тобто нічого серйозного. Угу. А ви на той момент також перебували в кількох сотнях метрів, ви кажете, ви були вдома, чи ви на вулиці перебували? Так, я був в себе вдома. Угу. Ваш будинок не пошкоджено? Мій будинок далі знаходиться, і там пластикові пакети. От пластикові пакети вже не пошкоджено. Угу. І ще коротко теж почули свист ракети, кажете. Наскільки це було далеко? Чи ви її бачили? Як взагалі цей звук? От багато хто стикався, кажуть, що його ні з чим не переплутаєш. Як воно? Зрозуміло, що це саме ракета? Так, ну я вже не вперше, відверто кажучи, чую приліт ракети. Тобто спочатку це наче літак в повітрі, щось летить, ти чуєш. А потім, коли вона ближче вже до тебе, ти чуєш свист і глухий вибух. Ну, мабуть, привіті, що вам кажуть, це важко з чимось сплутати, але потім зрештою починаєш лякатися будь-якого там гучного, не знаю, стукіт, будь-чого, ти відразу послуховуєшся, думаєш, чи це була не ракета. От. Основне не нехтувати звичайною протиповітряною тривогою, дуже багато людей на неї не зважали, але ну, тобто підвал, наприклад, рятує життя, як це не дивно зараз. Ну, на жаль, ніколи не знаєш, де воно дійсно впаде. Дякуємо вам за цю розповідь. Бажаємо якнайшвидшого відновлення, в тому числі емоційного, тому що розуміємо, що це теж нелегко мати загрозу так близько поряд з вами. Пане Ярославе, відпускаємо вас і дякуємо. Ярослав Біляш з нами був на зв'язку, мешканець Золочива, де сьогодні впали уламки ракети, збитої нашою протиповітряною обороною, і пошкодили кілька будівель. Нагадаю, що 6 постраждалих, про це відомо наразі.